Конституція символічно закріпила суверенність української держави. Як держава, вона повинна мати такі елементи, як Конституція. І за це її треба шанувати. Раз. Друге. Конституція, насправді, по своєму змісту має компромісний характер, бо вона приймалася в таких умовах, коли держава була проголошена вже українською по формі, але ще українською не стала по змісту. Конституція потребує зміни. Але перш ніж її змінювати, її треба виконувати. І особливо в засадничих питаннях охорони прав інтересів громадян української держави. Сподіваюсь, що після закінчення війни буде сформовано, скажімо, настільки авторитетні органи державної влади і, зокрема, законодавчий орган парламент, які зможуть підійти до питання такого засадничого характеру фундаментальної зміни Конституції. Ну, бо до сьогоднішнього дня в Конституції є і стаття 10 про перевагу російської мови, от, і є положення про Автономну Республіку Крим і про базування російського Чорноморського флоту, і багато чого такого, що воно вже не то, що явно дико в умовах війни з Московщиною, в умовах її агресії, суперечить нашим інтересам і сутності нашої держави. Ну, єдине, що з уваги на те, як останнім часом пішов тренд до органів влади безрозбірливо, тільки за критерієм того, що якийсь авторитетний діяч, скажімо, президент назвав того чи іншого там Колю Котлету або когось іншого з вулиці, і він іде до влади, хоч жодного поняття про спосіб функціонування держави він не має. Але він рішає долю держави. Бо колись Конституцію творили тоді люди, такого, знаєте, форматні люди, освічені, юридично освічені, авторитетні в суспільстві. От. І вони, розробляючи Конституцію, розуміючи всі складності ситуації в Україні, вони пропонували отакий одночасно і символічний жест, що своя держава повинна мати свою Конституцію, але одночасно і такий компромісний характер, щоб ця Конституція була прийнята. В сьогоднішній Верховній Раді я не бачу людей такого формату, щоб могли виконати завдання фундаментальної зміни Конституції, яка б відповідала сучасному стану українського суспільства. Тому я на сьогоднішній день, напередодні Дня Конституції, перш за все, щиро вітаю всіх українців, всіх українок, всіх мешканців Прикарпаття з Днем Конституції. Шануємо, поважаємо, керуємося нею і сподіваємося на нашу скору перемогу у війні з московським агресором і на те, що після цієї перемоги ми настільки вже биті досвідом навчимося формувати органи влади, які зможуть створити для нас ту Конституцію, яка адекватно відповідає сучасним реаліям. З Днем Конституції! Слава Україні!